Реформа медицини в дії. У Тирасполі відкрито оновлене приміщення приймального відділення РКЛ. Капітальне вкладення. Як працює програма в Бендерах? Школа мрії. Як дубосарські школярі розфарбовують своє майбутнє? Вітаю вас! Ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Про те, що сьогодні відбулося і як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні після реконструкції капітального ремонту запрацювало приймальне відділення в Республіканській клінічній лікарні. В урочистій церемонії відкриття взяв участь глава держави Вадим Красносельський. Разом з лікарями пройшовся відділенням, оглянув приміщення. Побувала там і наша знімальна група. На цю подію в Республіканській клінічній лікарні чекали дуже довго, як лікарі, так і жителі республіки. Приймальне відділення, через яке за рік проходить більше 25 тисяч чоловік, стало об'єктом постійного невдоволення та нарікань з боку відвідувачів. Ситуація змінилася за 8 місяців. На місці старої занедбаної будівлі виросло сучасне, ідеальне і до того ж унікальне для нашої республіки приміщення. Я радий, що на сьогодні в республіці вже збудовано і будується більше 50 об'єктів охорони здоров'я. Це величезний обсяг. За найближчі 2 роки ми маємо завершити всі ремонтні роботи, оснастити установи і, звичайно, зробити внесок самих лікарів. Ми – соціально орієнтована держава з ринковою формою економіки. Ми не будуємо ні соціалізм, ні комунізм. Ми не зможемо побудувати і капіталізм. А ось соціально орієнтована країна – це найзручніша форма для нашого соціуму. Основна ідея полягає в тому, щоб що ми не зробили, це повинно йти на благо людей. Слова подяки і державні нагороди з рук президента тим, хто втілив задум у життя будівельникам. Настанови медпрацівникам. Далі Вадим Красносельський разом з лікарями і першими особами держави оглянув оновлене відділення. Оборудовання хороше, да? А время производства аналізу? В течение минуты. Минуту, да? Да. В просторому приміщенні обладнаний хол і 3 прийомних зали, кілька входів і окремий заїзд для машин швидкої допомоги. Оснащена сучасним обладнанням лабораторія, закуплено меблі, оновлений інвентар. Відтепер тут і прийматимуть пацієнтів по-новому. Приймальне відділення – це перші враження, це налаштовування на відновлення здоров'я, перший контакт медичних працівників. Це та думка, яка створюється у пацієнтів щодо якості обслуговування, оперативності, професіоналізму медпрацівників. Ми впевнені, що обновивши умови прийому наших пацієнтів, і професіональні навички, і інші етичні моменти паралельно будуть йти в ногу. Стало просторніше, світліше. Стало зручніше, комфортніше, світліше. І за цими параметрами медперсонал буде прагнути досягти вищого рівня, щоб швидше і якісніше пацієнту надати допомогу. Відновлення лікувального містечка на цьому не завершується. Ще цьогоріч буде відкрита 2-га частина приймального відділення, а також новий хірургічний блок, де проводитимуть ендопротезування, тобто операції на великих суглобах. Загалом велике будівництво у Республіканській клінічній лікарні за стратегією розвитку республіки заплановано до 2026 року. За цей час тут мають відновити всі структурні підрозділи медустанови, аби якість обслуговування пацієнтів підняти на зовсім новий рівень. Держава гостро бачить і вирішує проблеми оздоровлення і здоров'я наших громадян. Ми чітко розуміємо важливість і проблемність охорони здоров'я загалом. Це пов'язано з багатьма факторами. Я виділю 4, без яких неможливий розвиток сучасної медицини. Це капітальні вкладення, матеріально-технічне оснащення лікувальних закладів, підготовка кадрового складу і матеріальне стимулювання лікарів. Якщо ми щось не вирішимо з цих 4 засад, то, в принципі, успішності реформи охорони здоров'я не буде. Облаштування з'їздів з тротуарів на пішохідних переходах, автобусних зупинках та біля торгових точок у Кам'янці почали ще в минулому році. Зробили близько 20 зручних ділянок дороги, але рік рівних можливостей закінчився тільки календарно. Час рівних можливостей триває. В першу чергу на перетині тротуару з проїзною частиною демонтується бордюр, після чого виконується плавний перехід з кутом ухилу не більше 10% з тротуарної плитки або асфальту. До кінця року планується облаштувати близько 14 таких плавних переходів.
Всього за 2 роки по місту буде побудовано 35 з'їздів. У планах державної адміністрації району забезпечити безперешкодний проїзд людей з обмеженими можливостями до всіх об'єктів соціальної інфраструктури, охорони здоров'я, освіти, культури і спорту. Нові з'їзди вже сподобалися і мамам з колясками. Стало більше з'їздів з тротуарів. Дуже зручно їздити коляскою, немає бордюрів. Скрізь, починаючи від санаторію, тротуари стали набагато рівнішими. З 3 дітьми у мене досвід вже є з колясками, так що дуже добре. Поряд з облаштуванням з'їздів в місті триває будівництво і нових пандусів. Сьогодні їх налічується вже близько 20. Ними обладнуються всі об'єкти державної влади, а також вже існуючі і знову споруджувані торгові точки і кафе. Гомін великого будівництва чути здалеку. Це міський басейн. Тут уже встановили дах. Раніше плавали під відкритим небом. Тепер прокладають комунікації та готують чаші до герметизації. В оновленому басейні «Дельфін» будуть доріжки для дорослих і неглибокий басейн для малюків. Кілька поколінь маленьких городян не мали можливості вчитися плавати під керівництвом тренерів. Я дуже чекаю, аби його швидше закінчили. Буду водити туди й дітей, тому що у Тирасполь далеко їздити. Плавання в басейні для всіх груп м'язів корисно. Для рук, ніг і всього тіла. Аварії на міському колекторі траплялися щомісяця. Жителів центру отруював різкий запах каналізації. Проблему вирішили. В 2 етапи замінили майже півкілометрову ділянку колектора. Завершуються земляні роботи. Скоро по вулиці Лазо пустять транспорт. Воно ж прорвало, смерділо скрізь. Колись то треба ж було ремонтувати. Спасибі, знайшли з бюджету гроші, зробили це. Я вважаю, це правильно. Дерева виростуть потім, буде красиво. Ще один проект року – запуск тролейбуса 1А. Це 7-й тролейбусний маршрут в Бендерах. Гілку продовжили на 2,5 кілометри. Тепер нижній БАМ повністю охоплений соціальним транспортом. Ці та інші проекти в Бендерах профінансували з фонду «Капвкладень». Інтереси людей в пріоритеті. Ми вибудовуємо інфраструктуру, ремонтуємо дороги, тротуари, мережі, створюємо паркові зони, фонтани, працюємо над озелененням. Ми це робимо тільки для людей, не треба залишати на завтра. Це треба було робити вже позавчора. Будемо працювати, і все у нас буде добре. У 2019-му по республіці відремонтували і побудували 141 об'єкт. В наступному році оновлять теж більше сотні. Пріоритетом за фондом капітальних вкладень у 2020 році буде будівництво, ремонт і модернізація об'єктів охорони здоров'я. Рух по вулиці Крутій в селі Койково Дубосарського району буде перекрито до середини жовтня. Щодня з 9 до 17 години. Весь автотранспорт тепер тільки в об'їзд. Тут почали будувати нову бетонну дорогу. Нічого, потерпимо. Головне, щоб дорога ця була. Тангуш Сарібікян розповідає, вона переїхала в Койково після землетрусу в Степанакерті. Її будинок в кінці вулиці. Дороги практично немає. Її постійно латали, але в минулому році під час зливи асфальт повністю знесло. Фахівці приїхали на місце, все проаналізували, прорахували і вирішили покласти нове дорожнє полотно, причому з бетону. З коштів дорожнього фонду на нову дорогу виділили 910 тисяч рублів. 400 метрів його протяженість. Підйом 400 метрів. Ми будемо робити ширину 7 метрів дорожнього полотна, товщина 16 сантиметрів. Теплові шви – армування, вона довговічна. Якщо асфальт 10 років витримує, то ця років 30-40 прослужить. Дорожники кажуть, ділянка складна. Вулицю недарма назвали крутою. Кут спуску становить майже 40 градусів. Це вимагає особливої точності і суворого дотримання технології. Тут на допомогу нова техніка. Цього року закупили 2-й бетонозмішувач, 2 машини КАМАЗ і гідромолот. Це дозволить прискорити процес укладання бетону і повністю завершити роботи до середини жовтня. Відновили в цьому році 700 метрів центральної вулиці в селі Дубово. Її теж розмило під час зливи. А на спуску біля села Гоян і зараз ідуть роботи. Це 72-73 кілометр траси Тирасполь-Кам'янка. Спочатку тут провели ямковий ремонт дорожнього полотна, потім поклали поверхневий шар. А тепер зміцнюють узбіччя. Це дозволить автомобілістам взимку безперешкодно долати цю складну ділянку. На будівництво цих 2 об'єктів виділено понад 2 мільйони рублів.
учні 4-ї Дубосарської школи створюють школу своєї мрії. Усі свої задуми та бажання вони викладають фарбами. Малюнки вже прикрасили стіни фоє та їдальні. Педагоги і батьки підтримують ідеї молодих. Кажуть, це не тільки робить навчальний заклад привабливим, але й допомагає дітям розкріпачитись та вільно висловлювати свої думки. Стелаж з навчальною та художньою літературою у шкільному фоє. Хочеться підійти і взяти книгу з полиці. Виявляється, це малюнок. Його створили випускники, аби надати шкільним стінам яскравих фарб, а також показати першокласникам. Тут бібліотека. А це вже їдальня. Біля дверей зустрічає шеф-кухар і розумні фрукти та овочі. Це робота 3-10-класниць. Директор нам предложила ідеї. Директор запропонувала ідеї, ми свої, і все пішло. Щось своє додавали, перемальовували з малюнка. Це була командна робота. Я закінчила художню школу 2 роки тому з червоним атестатом і тепер приміряла свій талант тут, в шкільній їдальні. Ми сиділи до 10-ї вечора, нам це подобалося. Це дуже приємно. Заходиш і на душі стає тепло. Це наша праця, наші ідеї. І тут тепер затишно і красиво. На черзі актовий зал, кажуть, у 4-й школі. У минулому році учні брали участь у проєкті «Школа моєї мрії». Придумували, як можна своїми силами зробити навчальний заклад привабливішим і кращим. Спробували, сподобалося. І тепер не хочуть зупинятися. Дуже хочеться, щоб всі в школі... Дуже хочеться, щоб усі в школі почувалися вільно. Звичний інтер'єр сковує. Така дитина виростає з проблемами всередині. Вона не готова до польоту думки. А коли ти вільний, завжди народжується щось нове. Політ думок, політ ідей, бажання щось робити і в нашій державі, і в місті. У конкурсі «Школа моєї мрії» колектив 4-ї школи тоді набрав 24 бали з 25 можливих. 1 бал втратили в критерії реалістичність ідей. Тепер і учні, і вчителі доводять – реалізувати можна все, навіть найамбітніші проекти. Головне – цього дуже хотіти. Ви знаєте, що найглибша у світі станція метро знаходиться у Києві. Це Арсенальна. Вона проходить під землею на глибині 105 метрів. Її біля парламенту побудували у 1960 році однією з перших. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є навіть таємні схованки для політичної верхівки. Цікаве саме її будівництво, точніше проміжного вестибюля. Вести роботи між двома виритими котлованами було надзвичайно складно. Вирішили побудувати вестибюль на поверхні, коли конструкція вагою понад 3 тисячі тонн була готова, її пустили на потрібну глибину. І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському. А сьогоднішні новини ви можете переглянути на нашому сайті і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. На все добре і до побачення!